Як тільки весняне сонечко гарячим промінням обігріє землю, від ніжних теплих обіймів вітру зацвітають перші тендітні квіти. В кожну домівку заходить прекрасне весняне свято – 8 березня. Свято жіночої краси, кохання та нескінченної материнської ніжності, турботи та любові. І в кожному місті та селі жінки приймають вітання на свою честь. Шановні телеглядачі, дозвольте привітати вас із селища Піщана Балтського району в сільському клубі, де всього за декілька секунд розпочнеться свято. Свято весни, свято жіночності. Свято 8 березня. Разом з вами ми маємо можливість поринути у цю святкову весняну атмосферу. Весна, весна – це тепле, блакитне небо, яскраве сонечко. Весна – це перші квіти, веселі пісні пташок. Весна – це магія. Це свято жінок. Доброго дня, дорогі друзі! Ми раді вітати вас у цій залі. Сьогодні наше свято присвячене святу весни і кохання, Міжнародному жіночому дню 8 березня. У дні весняного пробудження, оновлення землі вшановуємо жінку. Неможливо навіть уявити собі життя без тебе. Чарівна, лагідна, щира на любов. Берегиня родинного вогнища, мудра наставниця, просвітниця душевного спокою, доброти та злагоди. Любі, вітаємо вас зі святом. Зичимо здоров'я дзвінкої криниці, хліба запашного з української пшениці, рум'янців від калини, щоб ви були щасливі кожної днини. Квітні дорогенькі на білім світі, як ті троянди пишні, і хай же вам сонечко сяє привітно, квіти сміхаються рясно, а роки хай будуть щасливі й прекрасні. Вас вітає сама весна. Пісня «Красива весна» виконує Клюк Лариса. Вона цьому
квітнуть дерева, зодягаючись у зелень, гаї перегукуються голосним пташиним співом. Прийшла весна. Бринять струнки, розквітають перші квіти, зігріті теплом сонячного проміння, мріливо співають пташки. Прийшла весна, а разом з нею Міжнародний жіночий день, свято половини людства, а ще якої половини? Найчарівнішої, наймилішої, найзагадковішої, найпрекраснішої, доброї, ніжної, турботливої, одним словом, жінок. Сьогодні ми вшановуємо жінку, найчарівніше творіння на землі. Адже саме завдяки їй світ наповнюється любов'ю, добром та надією. Жінка – це восьме диво світу, муза, яка протягом віків надихає чоловіків на звитяжні вчинки. Ми дякуємо вам за вашу доброту, за щирість і ласку, за вашу любов до нас. Вже багато століть наймудріші голови людства намагаються розгадати і пояснити велике загадкове почуття – любов до жінки. Поетами всіх часів і народів написано десятки тисяч ліричних рядків, присвячених жінці. Зі святом вас, наші любі жінки! І напередодні Міжнародного жіночого дня до привітального слова запрошуємо голову Піщанської сільської ради Гербенського Володимира Дмитровича. Доброго дня, шановна громада! Любі, прекрасні, милі, чарівні жінки, сердечно вітаю вас з найпрекраснішим святом весни, днем 8 березня. Важко знайти більш чудову нагоду, аби висловити вдячність жінці, яка несе в собі продовження життя, і без такої не було б у світі стільки любові й тепла. Усе, чому радіє чоловіче серце, все, що дарує нам відчуття справжнього щастя, нерозривно пов'язане з вами. Ми безмірно вдячні вам за любов, розуміння і підтримку, які роблять нас сильнішими, надихають на нові звершення. Від усієї душі бажаю вам, дорогі жінки, здоров'я, щастя, сімейного затишку і вірності, щоб кожна з вас щодня відчувала себе єдиною і неповторною. Нехай завжди посміхається вам доля та збуваються усі ваші мрії і бажання. Зі святом вас, дорога наша прекрасна половина. Нехай співає весна у ваших серцях щодня. У будь-яку погоду і любов дарує крила та щастя. Зі святом вас! Шановна громада, сьогодні до нас приїхав привітати зі святом голова районної ради Пантелєєв Олексій Анатолійович. Це депутат від нашого села, який представляє нашу громаду в районній раді Балтського району. Добрий день, уважаємо жінки, уважаємо любимі, дорогі дівчатки, дівчатки. Поздравляю вас з цим прекрасним міжнародним жінським днем. Поздравляю вас з цим прекрасним весільним праздником, який дарить нам відчуття красоти, дарить нам відчуття тепла, який вселяє в нас новые жизненные силы. Ведь весной, в принципе, это не удивительно, это природно. Без вас, женщин, нам было бы практически невозможно, это громкие слова, невозможно было бы прожить на этом свете. Вы вдохновляете нас на новые свершения, вы поддерживаете нас в трудную минуту, вы бережете семейный очаг, вы украшаете любой коллектив. Без ваших трудовых свершений не было бы становления района, не было бы становления вашего села. Хочу поздравить вас, хочу пожелать вам всего самого прекрасного, хочу пожелать вам душевной теплоты, хорошего настроения, хочу пожелать поддержки в семье. Ну и, естественно, все время в таких случаях вспоминается присказка: Твой день 8 марта, да, вот хочу, чтобы вы этих слов не слышали никогда. Всего вам хорошего. Ну и какое же 8 марта без цветов? Я хочу поздравить
всех женщин Песчаны в лице директора вашего прекрасного Дома культуры, директора Нины Семеновны. Сьогодні, жінко, ваше свято, і на зорі ще в ранній час йде славний березень вітати живими пролісками вас. Несе надії вам святкові, мов подих радісний весни, за вашу вірність у любові, що не згаса до сивини. Іде він молодо і дзвінко, світ осяває у цвіту. Сердешне вам спасибі, жінко, за щедру вашу доброту, за колискову ніжну казку, що зачаровує дітей, за щиру усмішку і ласку, з якими йдете до людей. Ви добра подруга в дорозі, ви співу ніжне джерело, завжди у радості й тривозі ми чуємо ваших рук тепло. Весняний день прозоро голубий, навколо пахне ніжним білим цвітом. Під вікнами туркочуть голуби, щебечуть на подвір'ї жваві діти. Душа чутлива, мовота струна, до барв весняних, запахів і звуків так може чарувати лиш весна після холодних місяців розлуки. Здравствуй, березень наш крилатий, перший місяць весни теплий день. Здравствуй, 8 березня, свято жінок, дівчаток і пісень. Пісня «Моя мама» виконує Коса Діана. Від степів до гір високих, ген за обрій пролягла, сей небес рясним колосям, рідна батьківська земля. Світ притулю
сказати, чому жіноче свято ми відзначаємо саме навесні? Все дуже просто. Весною відбувається оновлення в природі, зародження нового, а жінка теж дарує світові нове життя. Весна – це символ молодості і здоров'я, краси і кохання. І в передень 8 березня ми бажаємо всім жінкам і дівчатам завжди бути такими ж молодими, красивими, ніжними і коханими, як сама весна. Ой, ти, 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 ой, ти
і пішло все прекрасне на землі. Тому і наше свято ми присвячимо найдорожчим людям на землі, усім жінкам. А жінка буває на весну так схожа, то тиха й привітна, а то й непогожа, то окропить сльозою, то сонцем засвітить, то прагне зими, то біжить уже в літо. А жінка, як весна, цвітом багата, на ніжність, добро, материнство і свято, як травень погожий зігріє душею, не страшно негоду чекати із нею. Пісня «Ой у полі, три тополі» виконує вокальний ансамбль «Вишиванка». Перший раз видів.
Найсвятіше в жінці – материнство. Недарма в народі кажуть, нема цвіту, як маківочка, нема рідного, як матіночка. Мама, це прекрасне слово, яке промовляє дитина. Воно звучить для всіх мовах однаково ніжно. Скільки спогадів і тепла таїться магічне слово. У мами найдобріші, найласкавіші руки. У мами найвірніше і найчуйніше серце, в ньому ніколи не згасає любов. І скільки не було б нам років, 10, 20, 30 чи 50, нам завжди потрібна мама, її увага, її погляд. На великому материнському терпінні тримається земля наша. Царство матері – це царство ніжності, витонченості і терпіння. З вашим святом! Вас вітають наші найменші жителі села. Нині у нас чудове свято, свято наших любих мам. Наші щирі привітання подаруємо ми вам. Любі мамі, на світанку квітку подарую. З ним дядьковим привітаю. Поцілую, і хай моя чудова квітка на вікні зростає, і з матусею щоранку сонце зустрічає. Кажуть, що без сонця не розквітнуть квіти, а хіба без мами є щасливі діти? У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Я з тобою у світі.
меня покрепче. Хочу согреться. Все, что происходит с нами, мы как-то странно делим пополам. Если радость, празднуем с друзьям, а с бедой приходим к матерям. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Cotton Eye Joe. If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from? Cotton Eye Joe. Святині. До таких святинь насамперед належить любов до матері.
до тієї жінки, яка дала нам життя, яка нас викликала, виростила і виховала. Але жінка не лише мама, а й господиня, берегиня роду. Поряд із нею майже завжди чоловік, господар. Жінка створена для чоловіка, а чоловік для роботи. Це чоловіки з ноги придумали, для чого їм потрібна жінка. А Богові залишили клопіт створити її. Yeah.
Сьогодні день такий, ми славимо жінок, хай не торкнеться вас біда, образи, зло. Ми славимо жінок всіх, спасибі вам за красу, за доброту і ніжність. Кожна жінка – це подія, вічна таємниця і щастя відкриття. Літо і осінь, зима і весна, жінка світу в нагороду дана. Кожна жінка – це явище, життя вирує благословення, зв'язок поколінь у всі часи, жінка світу в нагороду дана. Пісня «Моя мамо» виконує Лещенко Вікторія. Я мимоволі знов спішу додому, шукаючи від світу забуття. Прокидається від сну, і березень дарує чудо, розпочинаючи весну. Неначе сніг хай сум розтане, добром і ласкою зігрітий, і біла смуга в долі стане, на все життя у цілім світі. Це чудо в усмішках чарівних, у морі квіті навкруги. Ми вас вітаємо, царівни, найкращі, милі, дорогі. Пісня «Білі крилля любві» виконує Безугла Надія. Shalalala
I'm buying a pukanella. Sha-la-la-la. I know the name of Landy. Ha-fa-na-na. I'm buying a pukanella. Дорогі жінки, до вас посміхається ранок весняний, даруючи чистих небес голубінь. Ви завжди прекрасні, кохані, жадані. Серця зігріває ваш погляд ясний. Хай тільки радість прикрашає дім, хай ладиться і на роботі, і вдома. Хай вам завжди щастить в усім, і обминають горе, сум і втома. Нехай вам завжди посміхається доля, хай шириться простір для сонячних мрій. Хай низько вклоняються квіти довкола, бо ви у цей день королеви весни. Нехай до ваших ніг кладуть серця без бою, захоплені п'яніють без вина. Нехай не гасне полум'я любові, нехай душі завжди цвіте весна. Пісня «Люби мене» виконує Чорна Майя. Творческий коллектив, это от малого до велика, и воспитанники вашего детского садика, и вашей школы, и вашего интерната, который я сегодня узнал совершенно с другой стороны, просто слов нет, восхищения. Ну, естественно, спасибо вам, спасибо вашему художественному руководителю, Татьяна Владимировна, которая по совместительству, я так понимаю, звукорежиссер и участник коллектива. Спасибо Владимиру Дмитриевичу, который... сказать, обеспечил этой материальной базой. Сказать честно, не в каждом райцентре есть такой дом культуры, какой есть у вас. И отрадно видеть, что он сегодня заполнен, нет свободных мест. Это, мне кажется, для артиста самый лучший подарок, да, самая лучшая благодарность. Вот. Спасибо вам. Нас приглашайте, будем приезжать. Прекрасно вийшло весняне свято у Піщанському будинку культури. Організоване та проведене працівниками будинку культури, вихованцями дитячого садочку з Піщанських загальноосвітньої школи та школи-інтернату, самодіяльними колективами при тісній підтримці сільського голови Володимира Гербенського. Я як сільський голова стараюсь і думаю, що це в мене виходить, працювати більшість з молоддю, для того, щоб молодь залишалася в нашому селі. Робимо для них приємні умови
відпочинку, досугу їхнього. Піщанському клубу вже 80 років, і до приходу на посаду сільського голови Володимира Гербенського клуб потребував великих капіталовкладень та ремонту. Ми вложили сюди і кошти, і душу, і працівники, дуже колектив будинку культури. Я задоволений як керівник їхнім колективом, керівником будинку культури, художнім керівником, а також ансамблем «Вишенька», який допомагає провести всі свята нашого села. Дуже задоволений, що було повний зал людей. У нас зал розрахований на 220 посадочних місць. Ну, я так замічав, що навіть люди ззаді там стояли. Так що мені приємно. Також сьогодні був у нас з візитом і з привітанням нашої громади голова районної ради Пантелєєв Олексій Анатолійович. Це людина, яка була обрана депутатом районної ради іменно з села Піщана. Жителі села Піщана довірили теж представляти нашу громаду в районній раді. Людина, яка проживає у Балті, ну, тим не менше, наші жителі підтримали отаку кандидатуру, тому він і приїхав привітати, а також розпитати, які проблеми для того, щоб в подальшому їх можна вирішувати. Ще хотів би подякувати нашим місцевим підприємцям, фермерам, серед них теж є багато керівників жінки, з якими у нас є тісна співпраця по поводу допомоги. Разом, ну, бюджетні кошти, ви розумієте, їх ніколи не вистачає, тому що наш бюджет на сьогоднішній день маленький. Для того, щоб зробити в такому великому селі, у нас одне із найбільших сіл в Балтському районі, у нас проживає 2600 жителів, місцевих доріг, протяженість 42 кілометри комунальної власності. Це великий об'єм роботи, тому я тісно співпрацюю з фермерами і підприємцями, які ніколи не відказали в допомозі. Щоб це не було, чи фінансово ми збираємося дорогу ремонтувати, чи свято якесь провести, ми все стараємося робити разом. Дуже велика підтримка у нас голови сільської ради. Клуб був убитий повністю. Ми були дуже такі, знаєте, розстроєні, як сказати, засмучені дуже, що він сказав: не переживайте, зробимо, клуб буде найкращий в районі. Концерти проводимо щомісяця. Є у нас і колектив, і дитячий колектив, і колектив дорослих. Спочатку він називався у нас «Струмочок», потім ми його перейменували «Вишиванка», так як ми вже змогли заробити собі на костюми, на вишиванки. І от тепер наш ансамбль «Вишиванка». Співпрацюємо в тісному зв'язку з школою, і школою-інтернат, і з місцевою бібліотекою, і з усією громадою. Як ви бачите, що в нас різні вікові категорії виступають, люди приходять. Думаємо, що з задоволенням. Село Піщана – це одне з найбільших сіл Балтського району. У нас дуже багато талановитої молоді. І, ну, куди, як не в будинок культури, приходити їм, щоб, можна сказати, отримувати естетичне задоволення. До нас сьогодні завітав голова райради Пантелєєв Олексій Анатолійович. І хочу вам сказати, це, мабуть, вперше за багато років, відколи я працюю в цьому будинку культури. Ну так, нишком я поглядала на нього. І мені здається, що від нашого концерту він отримав насолоду. Ну, мабуть, ось таке душевне задоволення дозволить хлопцям і дівчатам згадувати, що тут теж можна жити, ну, таким повноцінним життям і залишатися, не виїжджати, щоб село не вмирало, бо було у нас колись 5 тисяч, а зараз вже лише 2,5. Я хочу, щоб моє село повнилося дитячим сміхом, щоб моє село розквітало, щоб моє село було, ну, завжди. Я приїхала з Луганська, Сирмінська школа-інтернат, і 8 клас сюди поступила, і тут мене почав Ваня Старикова вчити.
Я тут навчилася і прийшла сюди в клуб станцювати і співати. Я співала сьогодні для мами. Моя мрія – стати відомою співачкою українською. Відвідала цей концерт, і він мені надзвичайно сподобався. Тут приймали участь, безумовно, мої однокласниці, і також я щиро вдячна за те, що вони дарували мені щирі емоції та враження. Також на цьому концерті було дуже багато присутніх глядачів, і також всі отримали надзвичайне задоволення від того, що в нас є місце, де ми можемо відчути ці враження і те, що наші працівники будинку культури дарують нам свято. У нас дуже хороший ансамбль «Вишенька». Люблю петь, танцювати, участвувати, на свадьбах навіть поєм. Внучку теж вже учим. І дочку, у нас всі талантливі. Нині у нас чудове свято, свято наших любих мам. Наші щирі привітання подаруємо ми вам. Щиро радості бажаємо, щоб жилося добре всім і дорослим. І малим. Я вітаю всіх жінок з 8 березням. Це їхнє свято, і я бажаю їм великої любові, щастя, добра і благополуччя у всіх сім'ях. Я всіх своїх друзів поздравляю з 8 марта. Желаю їм щастя і здоров'я і любові побольше. Сьогодні я маю можливість привітати всіх жінок з Міжнародним жіночим днем, побажати миру, злагоди, кохання, благополуччя сімейного та всього найкращого. Користуючись такою нагодою, я хочу привітати всіх жінок нашого села, дівчаток, дівчат, бабусь, всіх привітати і побажати всього найкращого. 8 березня – це жіночий день. Хочу побажати всім жінкам нашого села, нашого району, сусідів наших, щоб всі жінки жили щасливо, добра, здоров'я, цвітіння, улыбки, а також миру в нашій країні.